День 24 жовтня в світовій історії запам'ятався як «Чорний четвер». В далекому 1929 році на Уолл-стріт відбулося обвальне падіння цін акцій. Біржовий крах в ті часи потягнув за собою жахливі наслідки для людей. Це і безробіття, і зменшення товарообігу між державами. Глобальна економічна криза 20-го століття відома в історії як «Велика депресія» та приклад того, як різко може впасти рівень світової економіки. Тож, аби в вашій родині не було жодної великої депресії, ми запросили в студію фінансового радника Олексія Волотовського, який розкаже нам, як краще зберігати, заощаджувати та планувати сімейний бюджет. Вітаємо, пане Олексію, в студії «Ранку» по-київськи. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що людина має спочатку розібратися у своїх фінансах, а не просто навчитися користуватися банкоматом. Так от все ж таки, з чого почати? От що перше треба знати про в управлінні фінансами, щоб розподіляти свій бюджет? Ну, по-перше, треба зрозуміти, на що ми хочемо, яка наша ціль, мета. Тобто у кожної родини вона різна і в часі вона по-різному. Тобто те, що сьогодні може дуже важливим, завтра воно вже змінилося. І ми використовуємо для цього інші якісь вже інструменти. Ну, наприклад, є середньострокові так звані цілі, є короткострокові і довгострокові. Там це виходить рік до 5 і більше 10. І залежно від цього, кожна родина, якщо вона сама це робить, використовує ті чи інші інструменти для накопичення. Тому що ну, ми всі розуміємо, що інфляція, долар. І я навіть підготувався, чесно скажу, коли вже питання у вас, мабуть, стало, а в чому ж заощаджувати саме якби, так, для от теми. Да? Ну, от, елементарний приклад, ну, 200 гривень. Багато це для родини відкладати кожного місяця. Думаю, ну, в принципі, небагато. Нібито небагато, але для інших людей це дуже, насправді дуже велика сума, тому що люди беруть кредити до зарплати там, 500 гривень, і 200 гривень кожного місяця відкладати, це є достатньо таким серйозним поштовхом для якогось накопичення. Але якщо брати 20 років, середня ставка от зараз 17% в гривні, і ми отримуємо, за 20 років ми накопичуємо 48 тисяч, це проста математика, відсотків тільки буде 357 тисяч. Бачите? Це з відсотками, тобто да, 357, а загальна сума буде 405 тисяч. Ну там з копійками, а верці вже не рахую. А в доларах, да? От зразу запитання, яка ж ставка по долару? Ну, щоб ви розуміли, ми ж всі ж хочемо якби зберегти і в надійні інструменти інвестувати, да? Але надійні інструменти, давайте, це західні банки чи українські банки? Ну, не знаємо, українські, якщо. Українські, так. Да? Ну, от українські, це від 10 десь відсотків в доларах до ну, 2-3. Іноземні банки від 0,75 до 0,1%. То краще і тут, о, бачите, зразу ми краще вкладати, ну, тому що ми хочемо заробити на цьому. Ну, депозит – це не спосіб заробітку, насправді. Це в часі ми зберігаємо поточну вартість грошей, все. Ми як сприймаємо за цей час, ну, наш економічний час, що це ми повинні ще заробити. Тому дуже багато людей в халепу потрапляли, коли вони бігли за якимись великими відсотками. На ринку зараз можна знайти фінансові установи, які дають 33%. Пане Олексію, ну як зберігати гроші, ми ще повернемось до цієї теми. Спершу хочеться зрозуміти, що робити, аби гроші не закінчувалися раніше, ніж прийде наступна зарплатня. Ну, часто люди страждають саме від цього. Як розподілити ті там, візьмемо, до прикладу, 5 тисяч гривень зарплатні, щоб їх вистачало і на поточні витрати, і на незаплановані витрати. І що робити? Блокноти, конверти. З чого почати? Знаєте, такої універсальної, мабуть, поради, що, знаєте, я ще скажу, оп, і воно відбудеться, такого нема. Кожна людина вибирає специфіку нас. Ми теж тут сидимо, кожен по-різному одягнутий. В фінансах це ще кажуть, глубше. У нас зміни у кожного різні. От якщо звички. Саме, знаєте, до того, щоб не прийшла зарплатня, ви вже витратили. Ну, давайте. Як це контролювати? От як спробувати це контролювати? Треба правильно контролювати. Тобто треба мінімум це почати записувати. Розподілити свої доходи і видатки. Тобто спершу подивитися, звідки ми, у нас гроші приходять, скільки у нас категорій доходу, як вони можуть в часі нас, ну, як, нашу поведінку змінити. Якщо, наприклад, от у вас одна робота, якщо, ну, не дай Бог, там, звільняють, скільки ви часу зможете притримуватись на плаву? Чи які у вас ще доходи є, де ви можете підтримати. А по видаткам, це такий у нас, їх саме більше, треба зрозуміти, що у нас є щомісячні витрати, кожноденні, взяти, проаналізувати. Тому що ця сума, яка у нас обов'язково буде випадати кожного місяця. Неважливо, що ми робимо, працюємо, не працюємо, але комуналка є, їсти треба, транспорт у нас, видатки є, там ще якісь, які обов'язкові, там ліки, можливо, у когось можливо, якісь зобов'язання перед іншими особами.
в вигляді кредиту, якихось позичок у когось у друзів зробили, віддавати. То треба. Якщо щодо говорити, комунальні тарифи, харчування, транспорт, як скоротити витрати саме на такі теми? Обов'язкові витрати такі, стаціонарні, щомісячні обов'язкові витрати. Знову, для чого ми це робимо? Якщо це прожити і просто, ну, якби, тому що є 1500, як тут вже всьому було сказано, там 1400 заробітна плата, чесно кажучи, поради такої жорсткої працювати, шукати ще якусь допоміжну роботу, щось збільшувати доходну частину, переглянути свої активи, які є. Це теж самий гараж, можливо, якась квартира є. Може десь переїхати з центру міста в інше, тобто передати квартиру. Тобто дуже багато. Ми, на жаль, у нас немає фінансових звичок, як на Заході. Там жорсткі умови. В цьому році у нас один із моментів став – це податок на нерухомість. У нас ще він не закрутився так сильно, як в західних країнах. Але це перший поштовх до того, що ми будемо змінювати свій світогляд до нерухомості, наскільки нам вона потрібна і де нам ще жити сьогодні, а не от все, ми тут купили квартиру, чи мені там дали, це буде звички, вони будуть змінюватись. Так же саме момент є, коли ми ведемо бюджет, ми можемо проаналізувати. Коли людина каже, що от я пам'ятаю, скільки ми пам'ятаємо всі свої витрати. Ну, от зараз витратив, ну, ввечері ти пам'ятаєш зранку, як ти кажеш, не то, що там новий лист. Треба записувати. Записувати. Тоді ми бачимо... Як тільки ви щось витратили, зразу записати. Ну, це неприємний, на жаль, момент, але він повинен бути. Це, знову, така фінансова звичка записувати, тому що ви можете проаналізувати, коли цифри бачите, що коли витрачали, скільки витрачали, а потім в кінці місяця чи якогось періоду ви можете проаналізувати, де зайві витрати, а де не зайві. Від чого ви можете трохи відмовитись, чи принаймні скоротити. Тому що ми теж від такого відпочинку ми не можемо відмовитись, тому що це впливає на наш фізіологічний стан, в плані таких емоційних нагрузок. Ми його стреси скидуємо, коли там відпочиваємо в тим чи іншим способом. Але ми можемо це зменшити, скажімо так. І це є вже сума, яка ми можемо заощадити, тому що якісь такі періоди у кожного в житті виникають, в плані того, що треба мати подушку безпеки. Їх декілька, насправді, таких парашутів, коли, як кажуть, не спрацьовує основний, ми дергуємо за кільце і спрацьовує парашут допоміжний. Але ж він повинен, щоб був. Його треба створити. Щоб його створити, треба потихеньку, маленькими сумами просто накопичити. Є дві таких суми. Перша сума – це непередбачені витрати, які у нас, ну, наприклад, я буду... Подарунки, я так розумію, це... Подарунки, щось зламалося, холодильник, я не знаю, там пральна машина. Тобто відсоток, да, своєї зарплати? Да, тобто краще розподілити по відсоткам. Да, це я витрачаю на те? От я на які краще? Ну, треба зрозуміти, що у нас було, спершу проаналізувати знову, які у нас витрати такі непередбачені виникали в минулому періоді, і помножити на 0,25. Ну, інфляція і всім іншим. Оцю подушку ви створили, це у вас ще непередбачені витрати, можна їх там на якоїсь карточці зберігати, можна в готівці, щоб ви могли, зуб захворів, якщо у вас немає страховки, ви могли швидко, оп, пішли і зробили. Другий такий парашут – це місяців 3-6 вашого середнього доходу. Що якщо вдруг у вас звільняють, зараз так світ побудований, якщо стабільна, кажуть, робота, сьогодні вона стабільна, завтра вас звільнили, тому що фірма закрилася, чи організація реалізувалася, але жити треба. Тому таких 6-місячний дохід, щоб у вас був якийсь інструмент. Якщо говорити от відсоток від зарплати, який ми маємо зберігати на заощадження, то це саме який відсоток? Бо ми кажемо тут півроку, а от який от відсоток, знаєте, там, от, наприклад, від 5000 гривень, скільки який це має поради? Ідеальний, це 10%, як десятина церкви, це дійсно реально. Реально, якщо людина при такій зарплаті, там, навіть 5 тисяч, вона 500 гривень відкладає, просто зразу отримала і відклала. Це реально прожити, просто ви зразу автоматично почнете перераховуватись. Ну, немає цих. Але є допоміжні, такі як допоміжний заробіток, наприклад, премія. Премія – це не основний дохід, тому що вона сьогодні може бути, завтра не може бути, в залежності, як ви працювали. Звичайно, як людина працює. 50% від цієї премії візьміть, відкладіть. І це вже буде, воно думає, а що там 500 гривень? Да, сьогодні це нібито 500 гривень, але якщо там 5-6 разів так зробили, вже якась сума. А в кінці року, якщо так робити кожного разу, то це вже 6 тисяч. І, вибачте, ну, дуже приємно. Сума накоплюється, в принципі. Чи варто у гривні відкладати? Чи, можливо, вже зразу міняти на долари? Чи євро? Ви знаєте, по цьому прикладу, ну, можете подивитися, там, якщо по той ж самій схемі 5% в доларах ми робимо накопичення, то у нас там 3 тисячі буде накопичення в доларах і 300 чимось тисяч, там, 405 тисяч в гривні. То, виходить, якщо так перерахунок брати, то 15 тисяч за 20 років ми в гривні зекономимо в доларах, а 3 тисячі всього в доларах.
Тобто, якщо будемо в доларах відкладати. Це психологічний стан, коли ми кажемо наші такі якісь заперечення, що от долар пригає, да, але в часі гривня виграє. Але це психологічний. Треба декілька інструментів взяти. Тобто, це і гривня, і долар, і, там, можливо, євро, це і золото. Дуже багато всього. Ну, це більш до кожної родини окремо треба розмовляти з кожною окремою людиною, як фінансовий радник в цьому плані. Пане Олексію, у нас залишається не так вже багато часу, приблизно одна хвилинка. І давайте от підіб'ємо підсумки, скажемо, от, наприклад, топ-3 поради, окрім записування. Що можна зробити для того, щоб заощадити свої гроші? Ну, по-перше, треба ціль. Для чого ви робите? Тому що, коли ви прийшли в магазин і хочете зекономити чомусь, заощадити, ви ставите ту в голові ціль, наприклад, навчання дітей. Це важливо, неважливо, чи пляшечку пива взяти, чи навчання дітей. Наступний крок, то есть, це знову-таки записувати обов'язково і в кінці кінців заставити себе відкладати. Заощаджувати, відкладати. Записувати, заощаджувати та відкладати. Да. Дякуємо, пане Олексію, за цікаву та корисну інформацію. Нагадаю, у студії «Ранку по Київській» був фінансовий радник Олексій Волотовський. Говорили про те, як планувати родинний бюджет та де краще зберігати заощадження.